9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовик поранений на сході країни минулої доби. Попри режим тиші, російські окупанти здійснили 7 обстрілів. Били з гранатометів і стрілецької зброї. Вогнева тиша зберігалася лише на півночі зони операції об'єднаних сил. 2 ворожих обстріли зафіксовано вже сьогодні. Найманці вели вогонь у районі Новотроїцького та Водяного на Приазовському напрямку. На позиціях наших захисників в Донецькій області перебуває кореспондент Ігор Левинок. Докладніше про тамтешню ситуацію в його матеріалі. Утепляємося, готуємося до зими. Передова в районі Авдіївки. У період відносного затища наші бійці активно облаштовують та укріплюють позиції. Так, 80-ку, так. От, звісно, ще б накат, який 120-й вже наверняка. Адже не зі слів, українські солдати знають, яким калібром ворог може вдарити. До початку хлібного перемир'я сюди прилітали снаряди з гаубиць. Так, це гостроствольна арта. Або САУ, або що таке крупне. Бійці розповідають, від світання й до смеркання тут здебільшого панує тиша. Війна починається вночі, коли камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення режиму тиші. Російські найманці дрібними групами підкрадаються до українських позицій. Роблять простріли, от, ну, ми, звісно, відповідаємо. От, як ми даємо відповідь, вони зразу уходять назад на свої позиції. Харків'янка Наталія цього року підписала контракт зі Збройними силами. Вперше в житті й одразу на 3 роки – максимальний термін. До армії жінка професійно займалася спортом – боротьбою. У військо пішла слідом за дочкою, яка зараз вчиться на офіцера. Наталія жартує, мовляв, разом із дочкою заснувала жіночу військову династію. Ну, це моє особисте бажання. Я осознанно йшла до цього. Хочеться зберегти цілісність своєї. Страни, території, от як-то. Чимало бійців у підрозділі служать від початку бойових дій на Донбасі. Руслан – кадровий військовий, росіянин по батьку, закінчив Рязанське повітряно-десантне училище. Чудово знає саме, проти кого зараз йому доводиться воювати. Каже, дядька та брата в Росії посадили, бо ті відмовилися захищати руський мир на Донбасі. Йому 8, брату 4 голови, вони 2 офіцери. В Росії, в Архангельській. Ну, вони відказались виконувати приказ. Є і на той стороні люди. Руслан не сумнівається, Україна в цій війні обов'язково переможе, адже справедливість на її боці. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». 5 засуджених українців перебувають у московському СІЗО Лефортове. Цю інформацію підтвердили в слідчому ізоляторі, повідомляє Крим Реалії із посиланням на представника російської громадської спостережної комісії Євгена Єнікеєва. Йдеться про Володимира Балуха, Миколу Карпюка, Станіслава Клиха, Олександра Кольченка та Романа Сущенка. Нагадаю, 2 дні тому у ЗМІ з'явилася інформація, що українських в'язнів перевели до Москви з інших установ і, можливо, їх готують до обміну у найближчі дні. Росію виключили зі складу G8 після окупації українських Криму та Донбасу, і відтоді нічого не змінилося. Про це написав президент України Володимир Зеленський у своєму Фейсбуці. За його словами, РФ знову зможе зайняти своє місце у порядку денному високої дипломатії лише тоді, коли поверне окупований Крим, припинить бойові дії на Донбасі та звільнить понад 100 політичних в'язнів і українських моряків. Також Зеленський подякував країнам, що послідовно підтримують Україну у відстоюванні територіальної цілості та суверенітету. Берлін і Лондон не бачать підстав для повернення Росії до Великої Сімки. Так, канцлерка Німеччини Ангела Меркель і британський прем'єр Борис Джонсон відповіли на пропозицію Дональда Трампа долучити Москву до G7 уже наступного року. Джонсон заявив, використання хімічної зброї на британській землі показало, що повернення Росії поки що не на часі. Меркель, своєю чергою, нагадала, що причиною виключення Росії 2014-го стала ситуація в Україні і вказала на необхідність виконання мінських домовленостей. Замало зроблено для імплементації мінських угод. Якби прогрес у цьому було досягнуто, ситуація склалася б інакше. Але з огляду на нинішній стан справ, немає підстав казати, що причини, наявні 2014 року, більше не актуальні.
Зважаючи на події у Солсбері, на використання хімічної зброї на британській землі, на війну в Україні, на російські провокації в інших регіонах, мушу зазначити, я абсолютно згоден із канцлеркою Меркель у тому, що Росії зарано повертатися до G7. Це ще один приклад того, коли позиція Німеччини та Великої Британії збігаються. У Славутичі напередодні обирали запобіжний захід для трьох підозрюваних в убивстві 34-річного військовика Юрія Булата. Про історію, що збурила все місто. Ірина Розова. Трагедія сталася рівно місяць тому. Біля одного з місцевих кафе розпочалася бійка, що скінчилася кривавою різаниною. Троє хлопців з кулаками напали на колишнього військового 34-річного Юрія Булата. Урешті один із нападників дістав ніж і перерізав Юрію горло. Просто підбіжав чоловік і почав драку. Без каких-то предварительных там, диалогов, криков предупредительных, ничего такого не было. Закрыл рану пальцем, пытался делать ему искусственное дыхание, придержать кровь, но это все было бесполезно. Нападники – місцеві жителі Дмитро Рибак, Арман Хачатрян и Євген Стаханов. Усе зафіксували камери відеоспостереження. Чоловіків затримали того ж дня. Суд одразу взяв нападників під арешт, а Стаханову дали можливість вийти під заставу. На наше переконання, якщо особа підозрюється в вчиненні особливо тяжкого злочину, за який передбачено максимальне покарання вигляді навічного позбавлення волі, в даному випадку наше переконання, суддя зобов'язана була обрати запобіжний захід без можливості внесення застави. Саме 22-річний Євген Стаханов, згідно з висновком експерта і показанням свідків, завдав смертельне поранення. Проте адвокат хлопця каже, вбивати не хотів, просто розгубився. Він застосував, на мою думку, застосував цей ніж для самозахисту. І перед заподіянням удару він його продемонстрував для того, щоб припинити цю бійку. Адвокат другого підозрюваного 24-річного Дмитра Рибака із арештом свого підзахисного теж не погоджується. Хоча на відеозаписах чітко видно, саме він почав бійку. Рибаку повідомлено про підозру, уважно чесно. Пункт 7 частини 2 статті 115. Довічно позбавлення волі за те, що він просто стояв. Арман Хачатрян свій арешт спробує оскаржити 12 вересня. За словами місцевих жителів, він і його брат Артем не вперше фігурують у лиходійствах. Суд скасував можливість вийти під заставу Євгенові Стаханову. Дмитру Рибаку в апеляційній скарзі відмовили. За ґратами вони сидітимуть щонайменше до 18 вересня. Якщо їх провину доведуть, максимальний термін, який загрожує хлопцям, довічне ув'язнення. Ірина Розова, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». По два рахунки за вивезення сміття почали отримувати жителі Черкас. В одному за звичайний непотріб, у другому за негабаритний. Сміттєвий стартап черкаських спритників дослідили мої колеги. Звичайне сміття і окремо є пункт з вивезення негабаритних відходів. І не зрозуміло, що це за відходи. Послуга не надавалася і вже нарахований борг. Олександра показує платіжки від нового управителя будинками. Другий місяць її родина отримує по два рахунки за вивезення непотребу, твердих побутових відходів і так званого негабариту. Дивує і обурює. Окремо ми замовляли машину, як робили ремонт, нам окремо вивозили будівельні матеріали, і ми самі за нього платили. Черкащанин і журналіст Віктор Борисов живе у приватному секторі. У дворі зібралася купа будівельних відходів – цегли, шиферу, дощок. Йти з шифериною 900 метрів, кидати, і в такий спосіб тоді вже рахунки, які мені виставляються, вони мають під собою якийсь підґрунтя, якийсь сенс. Майданчиків, куди жителі можуть звозити негабарит, по місту облаштували 140. У приватному секторі таке сміття мають залишати поряд з контейнером, пояснюють працівники сміттєприбиральної компанії. За останні два місяці вивезли більше 10 кубометрів великогабаритних відходів. Устроїмо мусор, наприклад. Ті листя, бумага, телевізор, наприклад. Нас, вважай, по розписанню буває через день, в общем. Цьогоріч компанія, яка розсилає окремі платіжки за вивезення сміття, виграла конкурс на утримання понад 800 багатоповерхівок Черкас. Вони ж і вивозять великогабаритне сміття. В компанії посилаються на рішення виконавчого комітету міської ради. У нас є угода підписана з виконавчим комітетом Черкаської міської ради. І кожен мешканець, незалежно від того, він підписав чи не підписав, відповідно до закону, має зобов'язання сплачувати за послугу. Тому що вона встановлена рішенням виконавчого комітету. Міська влада, у свою чергу, посилається на зміни у законодавстві.
Люди раніше теж цю суму теж платили, але в складі квартплати СУБів ще багато років тому. Потім, коли був прийнятий закон про відходи, його із квартплати СУБів забрали цю плату. Був період, який люди практично нікому не платили, і цей період якраз і було місто загажене. Тобто, якщо ми хочемо чистоту, ми повинні розуміти, що за чистоту потрібно платити. Черкащани ж вимагають прозорої і якісної комунальної послуги. Проте платити за обома рахунками згодні далеко не всі. Андрій Кравець, Іванна Попова, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Нашої з вами допомоги потребує багатодітна родина переселенців із Луганщини. В одного з п'ятьох дітей, 13-річного Ігоря, гострий лімфобластний лейкоз. Онкологія прогресує, на хіміотерапію організм реагує тяжко, тож єдиним порятунком може стати пересадження кісткового мозку. Для мами хлопця, яка виховує дітей сама, вартість операції захмарна – понад 100 тисяч євро. Про хворобу сина Анна дізналася випадково. У червні цього року Ігорові раптово стало зле. У нас перед цим просто кашель почався. Ми ж думали, це простило. А потім у нього почався просто отек лиця. Спочатку медики запідозрили в дитини алергію. Та коли після лікування набряк зник, а стан не покращився, Ігоря направили до обласної лікарні. Зробили нам КТ, комп'ютерну томографію, і у нього виходить опухоль на всю грудну клітку. Серце закривається. У нас положили гематологію. Ігор має діагноз гострий Т-лімфобластний лейкоз з зраженням лімфатичних вузлів середостіння, органів червоної порожнини. Дуже складний перебіг, висока група ризику. І дитина на даний момент вже в ремісії, але за даними кісткового мозку, але пухлинний процес середостіння зменшився лише на 50%. Перший етап лікування хіміотерапією довелося призупинити. Організм Ігоря виявився для цього заслабким. А тільки по його завершенні можна перейти до наступного блоку – високодозованої хімії, яку планують робити у столичному Охматдиті. Подальша доля, як буде розвиватися саме пухлинний процес, або буде він заходити в повний регрес, будемо досягати повної ремісії – на даний момент важко сказати, але наступним етапом після високодозованої хімії при клітинних лейкеміях – це пересадка стуброво клітинкістського мозку. Грошей на трансплантацію у мами хлопчика немає. Однак родина вірить в одужання дитини і будує плани на майбутнє. А що ти сама більше хочеш? Виздоровіти. А після виздоровіти о чому мечтаєш? Мечтаю нормально вивчитися і займатися спортом, і піти на цьому. Удома на Ігоря чекають три сестрички та молодший братик. Сім'я сподівається, що завдяки небайдужим їм вдасться вилікувати рідну людину та назавжди забути, що таке онкологія. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Ігорові може кожен. Для його порятунку важлива кожна гривня і усі необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Дональд Трамп обіцяє покласти край праву на громадянство за народженням. Адже це, на його думку, провокує мігрантів нелегально проникати в Сполучені Штати, сподіваючись, що хоч їхні діти отримають омріяний американський паспорт. За словами Трампа, його команда вже працює над втіленням цього обмеження. 14-та поправка до Конституції країни автоматично робить усіх малюків, народжених на території США, американськими підданими. Вона і породила так званий пологовий туризм, коли вагітні жінки спеціально їдуть народжувати до Сполучених Штатів, щоб їхні діти отримали тамтешні документи. Тисячі демонстрантів пройшли вулицями Праги. Так чехи згадували роковини вторгнення Радянського Союзу у тодішню Чехословаччину. Активісти принесли труну з іменами жертв антитоталітарних протестів до будівлі колишньої штаб-квартири комуністичної партії. Радянська інтервенція у серпні 68-го року поклала край реформам Празької весни. Полишати країну окупанти розпочали тільки 89-го року. Ми маємо боятися, бо свавілля комуністичної влади було жахливим. Нині люди почали сприймати комуністів як дядячок із добрими намірами, які не були успішними, бо щось пішло не так. І це, мовляв, було давно, але це було зовсім не так давно. І якщо комуністи мають нагоду, вони робитимуть це знову і знову.
Історик із Польщі вирішив розповісти своїм студентам про Другу світову війну за допомогою армії іграшкових солдатиків. Модельки майструє сам, а бійців у його збройних силах вистачить на кілька батальйонів. Більше про іграшкову історію Аліса Орлова. З нагоди прийдешньої 80-ї річниці вторгнення гітлерівських військ до Польщі 46-річний історик з Катовіце Грзегорз Камінський збирає власну армію. Цілі підрозділи іграшкових солдатиків. У такий спосіб він вчить своїх студентів. Зокрема, демонструє, як Рейх хотів знищити символи Польщі і повністю винищити націю. Будь ласка, подивіться, у нас є Вілюнь, Вестерплате, ось лінкор Шлезвік-Гольштейн. Знаєте, зараз я також готую реконструкцію, яку німці використовували як пропаганду. Я показую це своїм студентам і пояснюю, як знищувалися польські символи, як під час цієї війни хотіли повністю винищити польську націю. Камінський скрупульозно відтворює сцени війни, використовуючи предмети домашнього вжитку, такі як пластикові мішалки для кави та дерев'яні шпильки, щоб будувати бункери та амуніцію для своїх крихітних воїнів. Я використовую різні матеріали для моделей – папір, пластик, різний непотріб, шматочки картону, а ще підставки під пиво, пластикові мішалки для чаю або кави. Вони дуже добре підходять для будиночків або фортифікацій, а з зубочисток і шпаг можна зробити чудові списи. Свою колекцію Камінський почав збирати ще в 3 роки. Тоді першого солдатика йому подарувала мама. Зараз його армія розрослася до 3000 моделей з різних періодів польської історії. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Саудівська Аравія розширила права жінок. Відтепер вони зможуть подорожувати за кордон без супроводу чоловіків-опікунів і самостійно реєструвати новонароджених дітей. Офіційно подавати дані про померлих і звертатися із заявою про укладення або розірвання шлюбу. Революційні зміни у патріархальній монархії почалися 2 роки тому, після призначення спадкоємцем престолу 31-річного сина короля Мохаммеда бен Салмана. Торік саудівські жінки нарешті отримали право кермувати автомобілем та відвідувати спортивні заходи. У зоопарку колумбійського Медельїна свято. Там народилося маля рідкісної мавпи ревуна. Ці тварини, що споконвіку населяли місцеві ліси, через браконьєрство опинилися на межі зникнення. А вирощування їх у неволі – справа дуже копітка. Тож працівників звіринцю поповнення мавпячої родини – значуща подія. Новонароджене маля, за їхніми словами, здорове, грайливе, швидко росте і добре набирає вагу. Як розвиватимуться події, вже о півдні розкаже Олександр Васильченко. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.